Небесної Сотні тричі. Слава! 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 Героям російсько-української війни тричі. Слава! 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 Героям і борцям за незалежність тричі. Слава! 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 Для війська ворожого 400-300 кілометрів – це півтори доби з боями добиратися сюди. Що за півтори доби, у нас не буде їх ці півтори доби, щоб згуртуватися і дати відсіч. Але ми забуваємо про те, що є ворог страшніший, не той, хто вбиває тіло. Є ворог, який вбиває душу людини.